Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Матвія у 4 розділі, у 20 верші. Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. Сповнений Духа Святого Ісус вийшов із пустелі в силі Духа і відразу ж почав проповідувати. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Мета Ісуса Христа полягала не тільки в тому, щоб привести народ до покаяння, зцілення або звільнення, а й у тому, щоб обрати гідних учнів, які б могли продовжити його служіння. Першим на шляху Ісуса Христа зустрівся Андрій, який привів свого брата Петра до Ісуса Христа. Ісус сказав: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Той, хто справді стає учнем і слідує за Ісусом, одного разу буде ловцем людей. Інакше кажучи, його служіння особисто або церковне безпосередньо буде пов'язане зі спасінням людей. Нехай ця історія надихає нас йти за Ісусом та бути ловцями людей, щоб привести інших людей до покаяття та спасіння в Царство Боже. Амінь.